Усі котельні у Смілі запустили, так і ще зранку відзвітували міські чиновники, однак деякі жителі міста й досі без тепла. Адже буквально за день до запуску котелень комунальники злили воду з системи і у труби потрапило повітря. Крім того, не встигли провести випробування мережі і зараз доводиться на ходу усувати пориви. Нардеп Сергій Рудик сьогодні перевірив котельні, на яких виникли проблеми під час запуску. Він запевнив, що протягом найближчої доби теплом забезпечать усіх. Добрий день. Вибачте, що без попередження. Можна потрогати батарею? Так, звичайно. Трошки гріємося. Ні, вчора були теплі, сьогодні холодні. Але взагалі цілу ніч було теплі. Газ в котельнях є. І це, по суті, 100% виконання доручення президента. Але коли дійде тепло до труб, оце основне питання. Але я так розумію, що це технологічний процес, якого не обійти. Десь прийшлось подушку спускати повітряну, десь потрібно було більше часу на запуск води. Це реальна робота, яку треба робити місцевій владі. Тут ніякий президент, ніякий прем'єр ні за кого цю роботу не зробить.